Візит Зеленського до США порівнюють із зустрічю Вінстона Черчилля із президентом Сполучених Штатів Франкліном Рузвельтом у 1941 році. Тоді поїздка британського прем'єра відбулася усього за кілька днів після атаки на Перл-Гарбор і зміцнила антигітлерівську коаліцію, яка зрештою перемогла у Другій світовій війні і потім збудувала післявоєнний демократичний світ. На подібні результати від перемовин очікують і нині. Перемоги вже над рашизмом, а не над фашизмом. Від Черчилля до Зеленського. Чим схожі два найвідоміших світових лідери? Олена Кроліцька розбиралася. Поїздка президента України Володимира Зеленського до США збіглася з датою візиту до Сполучених Штатів Вінстона Черчилля 81-річної давності. Тож у ЗМІ вже простежують схожість цих подій. У 1941-му така зустріч відбулася через кілька днів після атак японських ВМФ на Перл-Гарбор і зміцнила антигітлерівську коаліцію. Зрештою, вона перемогла у Другій світовій війні і потім збудувала післявоєнний демократичний світ. У своєму зверненні до парламенту Великої Британії на початку року Зеленський порівнював протистояння України російської агресії з тим, як Британія на самоті боролася з нацистською Німеччиною до того, як США вступили у війну. Черчилль був переконаний у тому, що участь США у війні стане ключовим аспектом поразки Адольфа Гітлера. Зеленського в Сполучених Штатах також вітають як героя. CNN пише, український лідер може розраховувати приблизно на той самий прийом, як у британського прем'єра. Що ж, дійсно сподіваємося, що підсумки цього прийому будуть не менш гучні, ніж у 1941 році.